Друзі, привіт! Ви на каналі Сила спорту. Мене звати Станіслав. Сьогоднішнє наше відео ми не планували знімати, ми навіть не знали, що в нас буде така можливість. Ми прийшли для того, щоб відзняти вечірні тренування одного з кращих каратистів світу Станіслава Горуни, а побачили там ще й одну з кращих борчень світу Оксану Лівач, яка вирішила спробувати свої сили в карате. Що з цього вийшло, ви зможете побачити в нашому відео. Зразу вас попереджу про те, що вертушок, боїв і спарингів не буде, бо це було б не зовсім чесно щодо самої Оксани. Проте польський каратист, який тренувався в клубі Юніон, вирішив попробувати свої сили у вільній боротьбі. І цю сутичку ви зможете побачити. Перед тим, як перейти до перегляду відео, не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього не зробили. Нажати на дзвіночок, щоб знати, коли будуть виходити наші наступні відео. Поставити лайк чи дизлайк, якщо вам це відео сподобається чи не сподобається. Бажано, щоб сподобалося. І обов'язково прокоментувати, що ви думаєте про це тренування, що ви думаєте про Оксану, Станіслава. І чи потрібно нам знімати в подальшому такі відео. Гарного вам перегляду. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея провести тренування з каратистами? Не знаю, от дуже хотілося потрапити на їхнє тренування. Давно бачила і в їхнє тренування в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Дуже зацікавило. І я запиталася Станіслава Горуна, і вони з радістю відгукнулися на моє таке звернення, тому я прийшла і з радістю потренувалася з ними. Вони прийняли мене дуже тепло. Чуєш, нічого собі, з радістю відгукнулися. Ми і тягнули сюди в той зал, не знаю, півроку, напевно. Що з європейських ігор спробували затягнути. А коли каратисти йдуть до вільниць тренуватися? Коли з ними? Я думаю, на наступному тижні можна прийти їм настукати трошки. Побачимо. Ну, ваші правила будуть, так? Да? Да. Ми будемо виживати, а що робити? Ну, я вижила. Ти вижила, це тепер моя черга. Да. Ні, ну Стас сказав, що очікував, що буде важче, але все супер, все топ. Як тобі враження, особливо від Стаса? Бо в основному... Да, від мене враження. Да. Супер, да? Ну, так? Всі надзвичайна реакція, швидкість. Я в деяких моментах взагалі не встигала. І взагалі, ну, дуже класні емоції в мене, позитивні багато. Багато ігрових переповнюють емоції. У нас тут виникло одне питання. Чи не втратить Україна класну борчиню, а з'явиться нова перспективна каратистка? Ні. Означить, ні. Я нічого нікому не обіцяла. Звичайно, для особистого розвитку якогось там піти. Та у вас на початку тренування футболу, у них гандбол-баскетбол, так? Да. Та, які ще якісь схожі речі між вашими тренуваннями і їхніми є? Ну, на швидкість, багато бігають ускорені, багато на реакцію. Там, схопити швидше м'ячик, там, я не знаю. Все в ігровій манері, в принципі, в них. Ну, то, в принципі, ми починаємо, ми своє тренування починаємо в ігрі, потім продовжуємо вже в боротьбі. А тут починається гра і в деякій мірі вже потім теж переходять на своє. А як хлопці борються? Хлопці? Є щось? Так. Ну, спершу на загал, так? Те, що в них є ну, напівборцівська, така, трохи борцівська. Як є хоч в когось якась техніка, є розуміння, як правильно? Та всі в середині якісь трошки мають навики боротьби, там, не знаю, всі можуть боротися, так само всі можуть і карате переходити. От одне треба зараз. Да? Ногою пробувала махнути? Пробувала і вертушку робила теж. Кожен може, чекайте на камеру. Ти засняв, як вона ногою б'є, так? Ти засняв, так? Щоб вона після того ще раз хоч раз сказала, що карате може кожен займатися. Може кожен. Та я теж. І може бою теж.
периферичним поглядом дивишся, де є, наприклад, червоне, да, лазер. Зразу сюди і до середини торкнулися. Опять та рука, ти бачиш, наприклад, сюди. Я тільки по тих чотирьох буду. Ти маєш до неї, зразу сюди, наприклад. До неї, зразу сюди. Вставай. Готова? Быстрее. Хорошо. Не дивись по сторонам, дивись периферичним поглядом. Рішуча реакція. Зрозуміло? Так, є. Тут по три чоловіка ми розберемося. У нас є 5 пар, на кожну у нас буде по 3 хвилини. Бистро. Де простіше тренування? Карате. Ми сьогодні таку робимо, щоб вона могла все робити з нами. Ми зробили зараз техніку ергономіку. То саме, що нам прийти було. We'll be right back.
стоїть Петерка має. Петерка має яке? Чувак. Ні, на пальцях кидаємо, на пальцях кидаємо. Панове. На пальцях. Я ж не. Пальці кинули? Я вже вислужився. Ітак, готові! Почали! Я щось думав, що вона буде більш зажата, більш така розкоординована, але чувіха рубає. Ні, молодець, і старалася, і досить класно працювала. Бо такі, типу, на перший погляд, прості вправи, та? Але насправді не такі вони вже й прості, коли берешся їх робити сам.